робот-Валера, лего-маніпулятор і робот-кулька. Ці та інші механізми створила команда CropRobots у рамках програми Upshift. Вони вміють рухатись на випередки та переносять вантаж. Наша головна ідея – навчати дітей робототехніці. Тобто на базі EV3, наприклад, цей набор, який дозволить дітям на базі знань зі школи Scratch, також на базі дороватися доволі обладнання, створювати власних роботів, програмувати та налаштовувати. У своєму арсеналі гурток має 3D-принтер, який дозволяє створити з пластику задумане. Головне – вміти це зобразити. Також один із напрямків – це саме 3D-друк та моделювання та Arduino напрямок. Тобто завдяки 3D-принтеру ми можемо друкувати будь-які деталі. Наприклад, як у нас надрукований робот Валера, який ходить також машинки. На матеріальне забезпечення команді було виділено 66 тисяч гривень. Зараз гурток, який діє на базі Центрально-Українського педагогічного університету імені Винниченка, дає можливість дітям створити власних роботів. Розвивається, перш за все, креативність. Тобто, щоб сконструювати якогось робота, наприклад, їм потрібно мати уявлення та креативність, як це саме зробити. Якщо брати з того самого Валеру, який в нас є робот, щоб його створити, ми зменшили велику модель робота, який був створений ще 1800-х роках вченим, він працював на вітрі. Ми його зменшили в розмірах, зробили як павучком, поставили на двигуни, і він почав ходити. Це став повноцінним роботом. Гурток продовжує шукати спонсорів для популяризації та розвитку робототехніки в області. У планах молоді CropRobots побувати в різних куточках Кіровоградщини. Так хочуть популяризувати своє захоплення робототехнікою. Доєднатися безкоштовно до роботи в гуртку можуть діти віком від 10 до 17 років. З детальною інформацією ви можете ознайомитись у їхньому інстаграм. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.